Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Те, що скандальний нардеп Комальчук отримав підозру від НАБУ, це максимально логічний фінал його кар'єри. Як відомо, нардеп не вніс до електронної декларації за 2020 рік відомості про квартиру на Печерську в Києві. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру народному депутату від «Слуги народу» Юрію Камельчуку. Справа стосується неправдивого декларування орендованої квартири в Києві та непогашеного кредитного зобов'язання перед банком. Про це повідомили прес-служби відомств 27 грудня. У повідомленнях не вказується прізвище депутата, але за інформацією журналіста Олега Новікова йдеться про Камельчука. Слідство встановило, що нардеп був зобов'язаний, але не вніс до електронної декларації особи за 2020 рік відомості про квартиру на Печерську в Києві, яку орендував протягом 2 років з жовтня 2019 по жовтень 2021 років. Вартість квартири становить понад 3,6 мільйонів гривень. Сам нардеп у своїх поясненнях стверджував, що квартирою не користувався постійно або сукупно протягом 183 днів та більше, написав Новіков. Крім того, нардеп не зазначив дані про непогашений кредит перед банком на суму понад 48 864 долари. Розслідування цих фактів розпочали на підставі висновку НАЗК. Камельчук – один із недотепних депутатів у Раді, скандали на порожньому місці – його козир. А нещодавно він взагалі здогадався взяти участь в інтерв'ю колаборанта Діордиці, та справа з підозрою перевершила все вичезазначене. Тепер на нардепа чекає відповідальність. Нардепу загрожує штраф від 51 до 68 тисяч гривень або громадські роботи на термін від 150 до 240 годин, або обмеження волі на термін до 2 років. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Благоразумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.